завдання священника – пасти вівці. А завдання пасти вівці часом є момент відганяти вовків. А для цього треба й дрони. І той дрон не так нищить ворожу техніку, як він рятує життя нашим хлопцям, нашим військовим. Андрій просив передати, що він поранений, він в Горлівці в колонії. А 9 днів і 40 днів вже ми відслужили. Надія потрібна. І потрібно в будь-який момент. Вітаю, мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні ми говоримо із очільником парафії, яка збирає на військо мільйони. Священник Михайло Мельничук, настоятель храму святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії у Маневичах, гість духовної абетки. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки, пані Марія! Отже, Михайле, без перебільшень, на Волині, я впевнена, не тільки про вашу парафію ходить слава, що ви збираєте на військо мільйони. Хочу, щоб ви розповіли про те, як вам це вдається. Я переконаний, що коли ти робиш в потрібний момент правильну справу, то тобі Господь завжди допоможе. Господь завжди допоможе і однодумців до тебе приведе, і довіра людей багато чого значить. Ну і шукати треба якісь креативні підходи до справи. Багато зараз людей виставляють, збираємо. Це просто номер рахунку, заклик в соціальних мережах та й все. Ми, відповідно, проводимо благодійні концерти. Ми колядки присвячуємо тому, не тільки ми, як церква, ми маємо прославляти найперше ім'я Боже, вести людей до спасіння. Колядка – от в нас асоціюється з тим, що пішов заколядував, тобі щось за те дали. Щось дати за коляду – це вже похідне, це є поклик нашої щедрої української душі. Але найперше, колядуючи, церква прославляє ім'я Боже, народженого на світі Сина Божого. І відповідно, зараз війна, важко людей спонукати, що йдемо колядувати. В людей, і в моїх парафіян, і в хористів, зокрема, і сини, і чоловіки, і брати, діти на фронті, їм якось не до веселощів. От коли спонукаєш їх до того, давайте допоможемо, все, що ми заколядуємо, ми не будемо лишати в церкві, ми пустимо на допомогу війську, і відповідно на дрони. Люди зголосилися, люди дуже ходили колядувати, не треба було навіть просити, що давайте, йдемо. Пішли, наколядували більше, ніж півмільйона. По-перше, люди знали, на що колядують. Люди, які приймали, знали, на що вони дають гроші. Люди жертвували, люди ходили колядувати. Ми назбирали доволі солідну суму. Ви очікували, що можуть бути ось такі донати, що це обернеться в півмільйона? Ні. Скажімо зразу, що таких надзвичайно великих донатів не було. Ми ходили по простих людях. По простих людях ходили, ну, що найбільше, це деякі наші підприємці, організації, деякі колективи збирали, то там виходило, там, скажімо, 16 тисяч на ФПВ 10-дюймовий дрон. Але вже на батарею ми доложували все рівно з церковних, ну, не з церковних грошей, а з тих, що люди зібрали. Отаке, а це все прості люди, які зі своєї пенсії чи зі своєї зарплатні, вони приймали колядників, вони жертвували. Колядники пройшли дуже багато. Окрім того, що я є настоятелем парафії в Маневичах, я є настоятелем Свято-Покровського храму села Серхів. Відповідно, Серхів – невеличке село. Якщо мені не зраджує пам'ять, десь 400 жителів в селі. Село зібрало 100 тисяч. Коляда, потім діти в школі зробили ярмарок, вчителі їм допомогли. Село зібрало 100 тисяч. Тобто кожен житель пожертвував 2,5 тисячі. Це величезна сума. Але люди знають, на що вони дають. Люди довіряють настоятелю. Вони знають, що кожна їхня копійка не так буде нищити ворога, як буде рятувати життя нашим
військовим. І люди допомагають. Такий ще один з креативних таких моментів – ми проводимо благодійні концерти. Дуже часто мені закидають, що ви зробили з храму концертний зал. Я їм тоді кажу, тим людям, кажу, зате в нас ікони вісять, а не портрети Януковича. О. Гарно, в нас на Західній Україні дуже часто таке моє враження, що от війна зводиться до того, що треба гарно провести в останню дорогу полеглих. Гарно відспівати, гарно процесію зробити, гарні слова сказати. Це треба. Але треба найперше рятувати живих. Допомагати тим, хто зараз в окопах, хто воює проти ворожої техніки, проти ворожих військ. І той дрон не так нищить ворожу техніку, як він рятує життя нашим хлопцям, нашим військовим. Відповідно, треба робити. І всі засоби хороші. Якщо ми навіть зробили концерт в тому самому храмі, поставили і крісла, люди прийшли, слухали що? Люди слухали виконання богослужбових творів, люди слухали виконання релігійних пісень на релігійну тематику, псалмів. Там нічого світського не співалося. Там співалися всі духовні і церковні твори на релігійну тематику. Відповідно, робили і ярмарку на церковній території. За те, що ми назбираємо стільки багато грошей за колядування, я навіть і думки не мав. Ніколи такого ще не було. Скільки ми не збирали їх, не ходили колядувати, коли будували храм, все інше, такого не було. А на це просто колосальна сума, я шокований був. Потім, коли ми 25 лютого робили благодійний концерт, я орієнтувався десь, думаю, на 70 тисяч. Думаю, буде один-два невеличких 8-дюймових ФПВ-дронів, два, можливо, більших 10-дюймових. Думаю, 1070 ми постараємося зібрати. Те, що на даний момент після благодійного концерту сума замовлення вже перевищує 300 тисяч, я сам шокований. Ми 150 тисяч назбирали на самому благодійному концерті. А далі 150 тисяч злишком – це вже є похідна. На другий день приніс один чоловік, він з Гладун Сергій Володимирович, він з своїми синами в тіктоці виставляє відео, збирає донати. Приніс 16 тисяч на дрон. Перезвонив колектив Яблунецької школи. Діти робили благодійний концерт, вчителі долучилися, також 16 тисяч на дрон. Бібліотечна система, так само на дрон. Один чоловік, не буду називати зараз його ім'я, дзвонить: батюшка, в мене буде день народження. Я вже всіх попередив, щоб подарунки ніякі не несли, тільки гроші. Гроші в мене буде на день народження, має бути дрон. Кажу, а який буде? Менший, більший? Каже, я ж чоловік нормальний, мені більший треба з батареєю зразу все. Але каже, коли то вони там принесуть ще, то давайте я вам зразу гроші дам, а вони потім мені закладуть назад. А може ще один буде. І отак помаленьку, і люди навіть після концерту додому доносили, і сума з 70 запланованих зразу переросла в 150, а зі 150 вже поверх 300 тисяч. І сьогодні після програми ще маю зустрітися з людьми, ще їм на один дрон передати гроші. Та й отак воно якось. Я впевнена, що в цьому велика ваша заслуга. Як вам вдалося об'єднати навколо себе людей, щоб вони вам довіряли? Ви їх заряджаєте на донати, на допомогу війську, і аби кому приносити такі гроші не будуть? Саме найперше, ми всі є знаряддям в руках Божих. І священник так само є знаряддям в руках Божих. Можемо говорити дуже гарні проповіді, наводити гарні приклади в своїх проповідях, слова підшукувати такі, що люди плакати будуть. Але якщо ми самі не будемо жити згідно своїх слів, марна проповідь наша буде. Саме найбільша проповідь священника – це є його життя. Священник завжди, наш Царство Йому Небесне, наш класний керівник в семінарії, отець Богдан Гринів, казав, що
священника будинок побудований зі скла. І навіть коли він спить, люди бачать, як, що і до чого. Люди про священника знають все. І відповідно, коли ти 25 років на одному місці, і коли люди 25 років за тобою спостерігають і бачать, ну, що варто довіряти, і тим більше зараз такий момент критичний, і священник робить правильну справу, відповідно, як зробити? Ще більше священнику довіряти, він зробить все правильно. І намагаюся не підводити довіри людей. Бо якщо важко дуже заслужити в людей довіру. Але якщо ти один раз десь спіткнувся, вже повернути її фактично неможливо буде. Правду кажуть, помилка священника відрізняється від помилки мирянина, тому що до священника завжди люди більш прискіпливо відносяться, адже вбачають авторитет. Так. На ваш погляд, як зберегти цей авторитет священнику, крім того, що здобути його? Ну, не треба придумувати тут великої якоїсь математики. Всі ми маємо закон Божий. Маємо найперше совість, яка записана в серці нашому, Божий закон. Ти поступаєш за совістю, совість тебе сама нагороджує. Відповідно, знаєш, коли ти лукавиш. Совість тебе картає вже. І маємо 10 заповідей, які Мойсей зніс із Синайської гори. Там також нічого надзвичайного не написано. Живи згідно тих заповідей, і нічого більше не потрібно. Нічого більше не потрібно видумувати. Як ви дійшли до волонтерства? Тому що я знаю, що ви займалися цим з 14-го року. Розкажіть про це. Так, волонтерством я займаюся ще з 14-го року. Найперше, пам'ятаю, найперша моя поїздка була недалеко десь, а тоді наші хлопці ще були в сусідній області на полігоні, на військовому злагодженні. І в мене був бус, я причепив до буса причіп, туди загрузив продуктів всяких різних через те, що постачання армії в той час і зараз дуже відрізняється. Тоді ми привозили просту їжу, і це потрібно було. А в бус, відповідно, посадив жінок, військовослужбовців наших. І в той час, коли я по польових кухнях розвозив продукти, вони мали можливість ту годину-дві поспілкуватися зі своїми дружинами. Оце була перша така волонтерська поїздка, недалечко. Відповідно, потім пішов вже схід, особливо Луганська область, Лисичанськ і далі, до Станиці Луганської. Я скажу таке, пані Марія, що священник апріорі не може не бути волонтером. Через те, що допомагати своїм ближнім – це є наш обов'язок, це є завдання священника – допомагати ближньому. І допомагати ближньому спасти свою душу, прийти до віри в Бога, врятувати свою душу, пізнати свої гріхи. І так само, якщо є якась матеріальна потреба, ми дуже часто збираємо і на лікування, і на хтось потерпів від лиха якогось стихійного, ми допомагаємо людям, а зараз війна. Це так само потрібно людям допомагати. І священник, знову ж таки, це є наша проповідь. Це є частина нашого волонтерства, це є також частина нашої проповіді. Часом завдання священника – пасти вівці. А завдання пасти вівці часом є момент відганяти вовків. А для цього треба і дрони. Для цього треба і військові, і волонтерські поїздки. І не тільки завести щось військовим. Але колись ті самі військові, які от з Маневич, з Волинської області, побачили, що до них приїхав священник, що він не сидить там в себе в церкві і молиться, і все, і ви стійте, а ми будемо стояти також за вашими спинами. А що він тут безпосередньо біля нас, окрім капелана їхнього, ще їхній священник місцевий приїхав. Це дуже підносить дух саме безпосередньо бійців. І коли їдеш, мало часу є на те, але завжди стараєшся, якщо знаєш, що там є хлопці, там є знайомі, там є земляки, відповідно, заїхати і хоча б тих півгодинки, 20 хвилин, відповідно, переговорити, побачити, пообніматися, пофотографуватися.
А якщо є можливість, що ми будемо ночувати там в хлопців, вже це завгодя обговорюється, планується маршрут поїздки, вони безмежно щасливі, що батюшка буде в нас ночувати. Там же, якщо є можливість, то там же, ну, фактично готується як до весілля. Як ви думаєте, це буде батюшка ночувати? Чому така реакція у військових на священника на фронті? Ну, екстремальні ситуації. Кожен день наші військові, мало того, що стикаються з труднощами, це і перевтома, це і пересилення, і багато треба роботи зробити, вантажів всяких, і боєкомплекту переносити все. Він розуміє, що він ризикує безпосередньо, виконуючи своє завдання, але це є так само, війна передбачає і вбивство, вбивство нападників, вбивство окупантів. І людина, яка живе мирним життям, нас вчили робити якусь свою роботу, нас вчили багато чого, але нас не вчили вбивати і нас не вчили жити з тим. І людині важко, хоч і окупант, але людині треба, щоб, напевно, щоб ураган був в душі для того, щоб натиснути на гачок в автоматі, бачучи перед собою людину і наставивши на неї це. А тим більше величезна травма в людей, коли ти вчора робив щось, говорив, або стоїш в одному місці, тримаєш одну позицію зі своїм побратимом, і до нього перегукуєшся, і в один момент він перестає говорити, бо він вже полеглий. І тим більше, коли навіть часто буває таке, що немає можливості забрати тіла. Різні ситуації розказують, різні ситуації є, і відповідно людям військові не залізні. Їм так само важко, їм треба з кимось поговорити, їм треба виговоритися, комусь розказати те, що наболіло. Ти приїжджаєш дуже часто, ти не вставляєш навіть слова, ти просто слухаєш. Цілий вечір, півгодини там, чи скільки, але ти просто слухаєш. Просто слухаєш, бо людина розказує, людина говорить. Ти не маєш пігулок, ти не маєш ліків якихось, але твоє те, що ти священник, і те, що ти слухаєш, сидиш його, це вже лікування. Людина виговорилась, і Господь сотворив так, що щастя і добро множиться, поділися з людиною приємною новиною, ти будеш мати вже дві щасливих людини. А зло і щось недобре, воно ділиться. Поділися з людиною своєю неприємністю, тобі буде вже в два рази легше. І через те, я так думаю, навіть не то, що думаю, напевно, так воно і є, що саме через те і чекають, і дуже раді і священнику, і будь-яким волонтерам, землякам, які приїжджають відповідно до них. Це підкреслює їм, що вони роблять правильно, що вони потрібні, і їх відповідно чекають, і їм є за кого воювати. Нам всім є за кого воювати. Є зв'язок між цивільними і військовими. Нині дуже часто можна почути, що військові окремо, цивільні окремо. Військові захищають, цивільні забули про війну і про те, що відбувається на фронті. Це не так. Це не так. Бачите, війна йде в різних площинах. Війна і безпосередньо на фронті, але війна також йде і за наші уми. За нашу свідомість, війна йде в медіапросторі також. І розганяються так само думки, що військові нікому не потрібні. Потрібні. Те, що прості дві парафії збирають мільйони, доказ тому. Військові потрібні, про військових пам'ятають, за них не тільки моляться, а ми робимо все, що ми можемо для того, щоб зберегти їхнє життя і наблизити той час, коли вони з перемогою повернуться назад додому. Військові потрібні. Розганяються також думки, розповсюджуються думки, що військовим вже все набридло, що вони вже згідні зібрати все, повернутися додому. Це так само неправда. Це величезна неправда. Військові знають, за що вони стоять, чому вони там стоять. Наші військові мотивовані. Вони знають, що коли вони повернуться додому, завтра за ними відповідно прийде російське військо. Чи настільки вмотивовані цивільні? Ну, над цивільними треба працювати. Ми звикаємо.
Ми люди, ми звикаємо до всього. Нам добре, ми звикли до доброго. Нам погано, ми звикли до поганого. Ми призвичаїлися та й все. Ну, війна, тривоги, все інше, але ми й до того звикли. І людям завжди треба нагадувати, що йде війна, що ця тривога не просто так. А ми тут і ситно їмо, і м'яко спимо, і в хаті в нас тепло, але ж є люди, в яких вже взагалі будинку немає, які побудували собі, купили квартиру, надіялися в тій квартирі собі старість добути, а вже і нема де добувати. Через те, що вони там наражаються на небезпеку, ми тут в добрі перебуваємо. Людям це завжди треба нагадувати, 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 нагадувати. І якимось ділом, відповідно, спонукати їх, бо не тільки нагадування, не тільки слово, але й діло має бути. І той самий донат на Збройні Сили, і той самий дрон, і та сама сплетена сітка, і та сама окопна свічка, і та будь-що, треба людям нагадувати. Розкажіть трішки про потреби, от які є у військових, на які ви донатите, на які ви працюєте, як ви дізнаєтесь? Це ви вже допомагаєте своїм, знаєте про їхні проблеми, чого не вистачає, і відповідно на це відкриваєте збори, правильно, так? Та армія, яка зараз є в нашій державі, вона кардинально відрізняється від тієї армії, яка була в 2014 році. В 2014 році, як я вже говорив, ми збирали продукти, ми збирали матраси, взуття, чоботи, штани. Ми завозили в Луганську область, там все йшло на ура. Треба, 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 треба. Ніколи не забуду, як один, здається, полковник, псевдо його було Удав. Він каже: а батюшка, а що в бочках? Кажу: квашена капуста. І він так відкриває ту бочку. Каже: хлопці, капуста сьогодні на обід. Це було, ну, треба було таке. Зараз, коли їдуть наші хлопці, я зараз сам рідко їжджу. Через те, що коли я буду їздити, я не зроблю того, що будуть мільйони. Я не організую той концерт, я не багато чого не зроблю. Зараз хлопці, коли їдуть, везуть хіба що якісь іменні передачі. От ми маємо, спланували маршрут поїздки, ми будемо бачити там зі своїх земляків того-то, того-то, того-то. Відповідно, безпосередньо йому наготувала чи родина, чи будь-хто там є напрацьовані моменти, наготували смаколиків, чи вареників, чи пирогів, чи печива якогось напекли, будь-що. Відповідно, завезли. А так, щоб продукти просто возити, ну, це зараз будуть знов хлопці їхати, то після поминальної суботи в Олександрівку Донецької області, в лікарню, вони завезуть все те, що люди принесли на панахиду. А так ми таким не займаємося. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, воно всі не знали спочатку, що робити. Дехто, можливо, і до сих пір не знає, що робити. Дехто на другий день вже протрезвів і що треба рухатися, треба щось робити, треба допомагати і все інше. Я зрозумів зразу, що це не 14-й рік, і ті об'єми, які зараз потрібні, я просто не зможу. Бо біля церкви в мене немає ні складських приміщень, немає можливостей таких, щоб... Немає. Бо церква, це помимо того, що там може щось полежати, там треба, щоб і служба проходила. Відповідно, організувався в нас волонтерський центр. Я зразу і сам ходив до волонтерського центру допомагати, і людям в церкві говорив, і до сих пір говорю, що ми всі працюємо на волонтерський центр. Окопні свічки, маскувальні сітки, одяг якийсь, продукти, будь-що, що це, все туди. Коли я побачив, що там і так вистачає людей, я як багатодітний батько, маючи можливість виїжджати за кордон з іншими багатодітними батьками, почали їздити по гуманітарні вантажі. Але це був коротенький період. Він потім змінився тим, що ми почали заганяти для Збройних сил України автомобілі. Я тим більше як священник, як член громадської організації «Військові капелани Волині», в очах польських митників і наших митників, ну, я мав якийсь такий більший статус, чи як. Тобто перегнати машину було дуже легко.
буквально 10-15 хвилин я проїжджав дві митниці, я їхав відповідно далі. Але коли робиш в потрібний момент потрібну і правильну справу, Господь тобі завжди дає помічників. Знайшлися люди, які, бо самому знайти машину, знайти ресурс, знайти машину, пригнати її сюди, обслужити, загнати на фронт, це непосильно буде. Але Господь привів людей, який один спекулянт такий, що він до сих пір знає, де знайти, як привезти інше. Інший, відповідно, має своє СТО, хлопців його працівники молодці дуже допомагають. Машина, коли приганяється, вона зразу обслуговується. Інші хлопці, відповідно, так само відповідають далі за дорогу. Хлопці зараз займаються кожен тиждень поїздка. Кожен тиждень поїздка. Дві машини везеться лаветою і автовозом, везеться туди або й більше. І дві машини автовозом, відповідно, з лаветою везуться назад на ремонт. Я, відповідно, вже тоді, я спочатку з хлопцями їздив, але тоді почалась календарна реформа. І мої парафії перейшли трошки раніше на правильний календар. І ми почали служити по-правильному і так, як було. Дублювати служби через те, щоб людям було легше перейти. І оскільки було в два рази більше літургійне навантаження, я фізично не міг їздити, але бачу, що хлопці справляються. Значить, мені потрібно було шукати якусь свою нішу. І тут, знов-таки Господь дав підказку, перезвонив один знайомий військовий парафіянин, каже, батюшка, нам треба дронів. Перезвонив другий, треба дронів, третій, треба дронів. Ага. Тоді я давай, що ж таке дрони? Дрони всі розуміють, літають. А які? А який вам дрон треба? Як який? Дрон? FPV чи DJI? Ого. А той є такий, а той є такий, а такі є модифікації, а такі є модифікації, а ті так працюють, і так працюють, все інше. І я почав, відповідно, трошки, наскільки мені потрібно, вивчив цю інформацію, і я зараз працюю саме в цьому напрямку. Я, звичайно, якщо є якісь потреби там на автомобіль, тепловізор чи щось інше, то ми допомагаємо, наскільки можемо. Але основна моє русло, що це дрони, особливо FPV-дрони. DJI-дрони, розвідники, вони набагато дорожчі. І, відповідно, ними займаються вже такі більші благодійні фонди. Ми так само маємо на своєму рахунку таких дронів, але FPV, особливо FPV-дрони. На сьогоднішній день, окрім розвідників, оцих мавіків, 20, додати 32, додати 17. 69. Надіюсь, це не кінець. Я не хотів би збирати ті гроші. Я не хотів би купляти ті дрони. Я хотів би, щоб був мир. Але Господь дав нам такий час жити. І ми мусимо цей хрест нести. Це заняття, взагалі ця війна, як вона вас змінила? Більш нервовий став. Кожного разу читаєш новини, кожного разу слухаєш тривоги. Війна, війна, війна. Там обстріли, там поранені, там, на жаль, загиблі. Проводити, відспівувати. Але і своїх щоденних клопотів ніхто ж не відміняв. Відповідно, навантаження, це не тільки на мене. Це я так про себе говорю, але це я ж проста людина так само. І так само кожна людина відчуває на собі в рази більше психологічне навантаження. І саме більше, що люди зараз переймаються чим, що каже, батюшка став нервовий, стала нервова. Зриваюся на близьких, зриваюся на дітях і спалахую просто як сірник. Але, напевно, і через те люди стали більше до церкви ходити. Бо хто сотворив нас? Хто знає ліки і має ліки до наших не тілесних, а духовних хвороб? Господь.
І, відповідно, душа, будучи сотворена за образом і подобою Божою, кожної людини тягнеться до лікування. Тягнеться до лікування. Людей набагато більше приходить до церкви, набагато більше приходять до сповіді, до причастя. Кожної служби нема такого, щоб відслужив службу, а не було причасників. Кожного разу є. Війна зміцнює віру. Зміцнює віру. В нашому боголюбивому українському народі є навіть приказка: як тривога, то до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. Зміцнює. Війна зміцнила людей, в людей і віру, зміцнила і надію на Бога, бо ні на кого не можна надійтися на синів, на князів чоловічиських, в них нема спасіння. А люди покладають більше надію на Бога, що Господь допоможе, Господь захистить, Господь укріпить, Господь навіть з безвихідної ситуації допоможе вийти, покаже вихід. Можна почути від людей такий аргумент: я не буду донатити, тому що це все крадуть. Тому що в нас корупція, хай донатять багаті і ті, що при владі. Чи говорили вам таке, і що ви кажете людям на це? Можливо, й говорили, але я не пам'ятаю. Відповідно, я не звертаюся, збираючи гроші на ті самі дрони, я не звертаюся до людей, що допоможіть. Я стараюся зробити прецедент, щоб люди прийшли і допомогли. Бо якщо людина має чим допомогти і має бажання, вона знайде. Вона знайде, чим допомогти. А відповідно, сплячих людей розбудити, спонукати до допомоги – оце таке моє завдання. А те, що шахраїв дуже багато, розвелося, я на собі відчув. Зламали мій телеграм і від мого імені почали розсилати прохання про допомогу. На жаль, військових не проведеш. Попали саме найперше на військових, через те ми і швидко зреагували. Дзвонять, кажуть: батюшка, що то ви так обідніли, що гроші просите? Кажу: та я не просив. Та каже: та ми вже зрозуміли, що то, каже, ваш телеграм, каже, зламали. Кажу: зараз зайду, подивлюсь. Каже: вже не зайдете. Так і було. Тобто вже новий у вас телеграм? Поки що немає взагалі. Телеграма в мене немає. І, дорогі браті і сестри, якщо від імені отця Михайла Мельничука будуть до вас писати, що допоможіть, перерахуйте гроші, це неправда. Є ще також одна приказка, що краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. А в нашому випадку краще один раз почути, аніж 100 разів прочитати. Просять гроші, збирають на різні моменти гроші. Якщо ви притримуєтеся думки, що це все крадуть, є ж знайомі, є священник, який збирає так само щось. Якщо знайдіть людину, якій ви довіряєте. І, відповідно, допомагайте своїми донатами їй. Бо ви будете точно знати, що не пропадуть гроші. Ви будете бачити, на що ті гроші йдуть. Люди мої парафіяни, напевно, кожен вже тримав в руках той дрон і знає, що це таке, і де та антена, де ретранслятор, де камера, і де ті двигуни, і що батарейка отут саме ставиться. Не знають, бо я їм відповідно показую. Оце на це ви донатите. Відповідно, це так само інформаційна війна. Держава нічого не робить. Ну як держава нічого не робить? Якби держава нічого не робила, то війну ми вже давно програли. Держава так само і ті дрони випускає, і все інше. І робиться, багато робиться для перемоги. Але збираючи ці, колядуючи, роблячи благодійні концерти, збираючи донати на дрони, на все інше, ми намагаємося просто заповнити нішу між тим, що є, і тим, що потрібно. Ми максимально оту нішу намагаємося заповнити. Робиться, багато чого робиться. А те, що кажуть, що все крадуть і все пропало, це інформаційна війна. Отче Михайле, на жаль, війна – це і втрати. Знаю, що для вас це буде боляче згадувати і про це говорити, але ви хороните тих, кого знали, військових. Розкажіть, як ви з цим справляєтесь?
і чи справляєтесь взагалі? Перед входом в студію зателефонувала мені Олена Дітман. Її чоловік вже довший час, Максим, безвісти пропавший, зник безвісти. І буквально, коли заходили в студію, вона зателефонувала, що по ДНК ідентифікували Максима. З Дніпра буде ексгумація, будуть з Дніпра вести, і орієнтовно на четвер буде похорон. Скажімо, в п'ятницю, 8 березня, було 2 роки, як безвісно зник швагро, двоюрідний брат моєї дружини, моєї матушки. Багато хлопців, яких знав, які приходили, допомагали церкву будувати, на жаль, вже їх нема з нами. Доводилось хоронити. Саме такий щепітливий момент, що дуже важко було, це через дорогу майор міліції Степашук Володимир в бригаді «Лють». Він загинув, певний час був безвісти. І я тоді якраз знову ж поїхав рятувати живих, поїхав в Польщу забрати мотоцикл для кума. А кум – військовий медик. І йому для роботи потрібен був той мотоцикл. Йому допомогли брати і сестри двоюрідні, які вже там в Польщі живуть, це купити. І моє діло було завести. І коли я б тільки поїхав туди, дзвонять, що везуть Володю. Сусід через дорогу. Такий трикутник. Я живу, через дорогу Володя, через дорогу церква. І вінчав я їх, і дитинку хрестив. Відповідно, і бачу, що я не встигаю. Що я не встигаю, навіть не встигну попрощатися. Я тоді перед польським кордоном, я ходив з машини, з автомобіля в автомобіль і просив, щоб мене пропустили. Мене пропустили. Я на сам похорон не встиг, але попрощатися, 2 слова сказати, провести від церкви на цвинтар, я встиг. Дуже важко, коли приходять молоді дружини, коли приходять матері і пропавші безвісти. Як сказати це спочатку, бо поки вони прийдуть, вже інформація є різна. Є різна інформація, що немає того, загинув. Ми просто не можемо забрати тіло. І налаштувати їх так, що поки не доведено зворотнього, він живий. І треба молитися за його здоров'я. Молимося за здоров'я воїнів, за поранених, за полонених. Є додаткові прохання на літургії в служебнику написані. І разом з полоненими поминаю і тих, хто пропав з безвісти. Але це спочатку переконуєш себе, а потім починаєш переконувати їх. Важливо дати цю надію, так? Важливо, дуже важливо. Надія в нашому житті, а тим більше в теперішній час, це дуже багато. Але надія на Бога, вона ніколи і не осоромить. Був момент, молилися за упокій. Це історія про 2 десантників, правильно ви зараз розкажете? В тому числі 2 десантників, їх вже всі похоронили. З села Серхів чоловік пропав безвісти, його брат почав шукати, його безпосередньо побратими почали запевняти. Діда, бо псевдо дід, він же старший, діда немає. Ми бачили на свої очі, ми втікали, був обстріл, дід впав, дід не підвівся. Діда нема. Ми не можемо, територія окупована, ми тіла забрати не можемо. Потім прийшла ще інформація, що тіла всіх зібрали в стару хату, і там просто дерев'яна хата була, все спалили. Потім прийшов час, ми 9 днів відслужили, ми з родиною домовилися, що так, 9 днів відслужимо, 40 днів відслужимо, а сам похорон вже, можливо, хоч якусь костомашку зможна буде знайти,
ідентифікувати, тоді вже ми відслужимо похорон. Прийшов по обміну чоловік, з полону повернувся, дякувати Богу, знайшов брата і сказав, Андрій просив передати, що він поранений, він в Горлівці в колонії. А 9 днів і 40 днів вже ми відслужили. Надія потрібна. І потрібно в будь-який момент просити Бога, надіятися. Важко, важко хоронити через те, що це молоді хлопці, їм ще багато чого було зробити, хорошого зробити. Будувати хороше життя на нашій Богом даній українській землі. А на жаль, сталося так. Що ви говорите людям на проповіді, на службі, якщо бачите, що серед парафіян є ті, хто вони в глибокому відчаї, і ви знаєте про це? Пані Марія, знаєте, навіть зараз так відповісти вам важко. Важко відповісти, що говориш. Але коли Господь казав до учнів своїх, що і виведуть вас перед правителів, будуть видавати вас, але не загадуйте наперед, що вам відповідати, бо я вам дам духа, якому не зможуть противитися і мудрі світу цього. І ти сам дивуєшся, що в потрібний момент ти знаходиш такі слова, і так вони йдуть від серця, і людина так тим переймається, що людина піднімає очі, піднімає голову, людина починає жити, людина починає знову надіятися і з впевненістю дивитися в майбутнє. Це не від тебе ті слова йдуть, а сам Господь допомагає нам. Сам Господь допомагає. Що б здавалося слова? Слова – лиш голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, коли їх почує. Видать від Бога і голос той, і ці слова. Казав пророк українського народу. Отче Михайле, в чому секрет єдності вашої парафії і такого волонтерського підйому? Віра в Бога, молитва дає дуже багато чого. Те, що ми самі не можемо зробити. Те, що люди намагаються зробити без Бога, їм не вдається, з Богом це вдасться. З молитвою, з Богом, з прикладом своїх діл нам, відповідно, це вдається. І з'єднати, і об'єднати людей. До мене ходять люди в церкву, до храму, на моїй парафії протилежних поглядів, які в різні партії, там є членами різних партій. Є такі, що, скажімо, десь там не в ладах один з одним, але вони все рівно ходять в один храм. Я і з тим знаходжу якось спільну мову. Мені одна жінка це говорила, і це має бути прикладом для кожного священика, каже, батюшка, каже, ви справжній священик. Бо ви щойно сказали селищному голові, зачекайте, ви зі мною простою пенсіонеркою, бо я поговорив з простою пенсіонеркою. Каже, ви начальника відсторонили, ви не дивитесь на особу. Бо, каже, я до вас підійшла, ви старша жінка, ви мені приділили увагу. А він молодший, він почекає. Навіть так об'єднуєш людей і своїм прикладом, і своїми словами, і своїм підходом до людей. Всім. Кожна хвилина твого життя – це є твоя проповідь, це є твоя праця. Священника вихідних немає. Я сьогодні бачився з владикою, я кажу, владико, сьогодні ж вихідний, ніби в нас, а ви на будівництві. Кажу, отець Михайло, я сьогодні вихідний від кабінету, а сьогодні займаюся от такими справами. Отче Михайле, я вам дякую за те, що ви робите. Дякую за цю зустріч. Немає за що. Я, якщо можна ще раз звернутися до людей, я вам також дуже дякую за можливість порозмовляти з вами і порозмовляти через ваш канал з багатьма людьми, розказати, показати. Відповідно, хочу звернутися до людей, що вірю в перемогу ЗСУ – це не просто плакат, який ми бачимо десь їдучи по дорозі, десь інше. Це має бути спосіб нашого життя. В нас іншого варіанту, аніж перемагати, немає.
якщо ми програли, для чого ці жертви, для чого донати? Ми мусимо йти до кінця, ми мусимо відстояти свою землю, ми мусимо відстояти свою церкву, свої традиції, свою культуру, свою історію, свою мову. Ми мусимо відстояти все. Інакше Господь, в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Так Господь казав. Оце мале, це є наша земна батьківщина, яку мусимо зберегти. Тоді будемо достойні Царства Небесного. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Тож, не тільки словами, а й діями закликаю всіх допомагати нашим Збройним Силам. Священник Михайло Мельничук, настоятель храму святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії, був гостем нашої програми. На все добре!